2020 роки вдихнули нове життя в туризм по Україні. І хоча поки що не всі готелі в Україні п'ятизіркові, всі вони бажають отримати 5 зірок у застосунку і позитивний відгук. А за це ви можете отримати більший номер, безкоштовний міні-бар, а деякі готелі можуть навіть самі вам доплатити. Тому що в наш час репутація дорожча за гроші. Випадок в українському готелі. Кімната, там туалет, ага. Там кухня, вікно. Вау, так гарно у вас. Скажи. Іра. Гори, ліси, в радіусі 10 кілометрів жодної живої душі. Ну тільки ми за всю душою будемо над вами. Тож, welcome to Вижниця з Horizont and Boy and Girl, Forest Guy and Santa Provost. Дякую. Іра. Так сказати, welcome, Банош. Дякую. Дякую. Слухайте, ви такі гостинні. Навіть дивно, що у вас на сайті рейтинг всього 1 зірочка. Так, до речі, а чого так? Ну, знаєте, не важливо, що на сайті, важливо, що навколо. Але якщо ви нам поставите 5 зірочок, ми будемо вам дуже вдячні. Дуже-дуже будемо вдячні. Тому скільки нам треба поставити зірочок? 5. Ну, ви не хвилюйтесь, я впевнена, що нам у вас дуже сподобається, тим паче, що у вас така класна атмосфера. Так, ви знаєте, цей будинок просто наповнений позитивними емоціями. В цьому будинку відбулись найкращі хвилини нашого життя. Так, я на цьому ліжку цноту втратив. Як наче це вчора було. Так це вчора й було. Гумор, гумор, позитив! Гарний настрій! А гарний настрій – це що? Це 5 зірочок. Ну, добре, ми не будемо вам заважати. Дякую, ми дякую. Підемо. Якщо вам щось знадобиться, ви зателефонуйте нам на ресепшн. Або кричіть «Вова!» Або «Іра!» Ми почуємо і прийдемо. А поки що насолоджуйтесь тишою. Дякую. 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 Клас. Класні люди такі, так? Да? Такі гостинні, ага. Слухай. Оу! Іра, я йду в клуню за бринзою! Добре, тільки не бери овечу, вона воняє! Прикольно, що вони такі, знаєш, прості, так? Да? Максимально прості. Іра! Є тільки овеча, та що вонюча! Та не страшно, бери, яка є, їдять любу! А давай ми з тобою, напевно, підемо в колибу повечеряємо, да? Так, давай, так, давай в колибі повечеряємо. Я вибачаюсь, у вас все добре? Так, а що? Господи, так стало тихо, що я подумала, що я знову забула газовий вентиль перекрутити на балоні. Слухайте, рішила вам запропонувати, в нас є смачнісінька овеча бринза. Просто вкусніше. Ой, ви знаєте, ми пас, напевно. Ми в колибі поїмо. У тій колибі? Боже, я взагалі вам не рекомендую там їсти. Там така бринза, вона так смердить, така вонюча. Фу, ні. Добре, не хочете бринзу, давайте смачний, свіжесенький, телячий шашличок, а? Блін, це цікаво, давайте. Будете, да? Да, давайте. Вова, ріж корову, вони шашлик будуть. Тихо, не треба, не треба різати корову. Не ріжте нікого. Не треба. Не треба? Не треба. Ні. Слухайте, а ви ж з Києва приїхали, так? Да? Так. Ти мені скажи, що там оця камалія витворяє? Що вона з цим захором сходиться, розходиться? Що там ще за діла відбувається? Я не в курсі. Боже, про що ви в тому Києві розмовляєте, я не знаю. Ну ти куди лізеш, дай людям поїсти. Так і ти мені треба щось сказати. Хотів з приводу вечері поговорити. Що, корову ріжем? Ні. Не треба. Не треба. От. Ну, тоді з приводу сніданку. Ви не проти, якщо його не буде?
А я не знаю, а обід в якій годині у вас? Ага, обід. Іра! О котрий у нас обід? О третій! Обід у нас о третій. Але можете до нас не прив'язуватись. Їжте, що хочете, їжте, де хочете, жиріть, кайфуйте. Добре, дякую. Я хотів, як чоловік чоловіка, запитати, як ви ставитесь до крафтового алкоголя? Ну, в принципі, непогано. Серйозно? Так. А? Це нормально, що гарно ставитесь. Бо моя дружина не дуже любить, коли я бухаю. Так, з приводу розваг. Драглюємо вишні, горіхи б'ємо, стрижемо на лису сусіда. О, покатульки на трициклі. Ви мали на увазі квадроциклі. Квадроцикл буде, коли я відірване колісо найду. А поки трицикл. В такому разі ми, напевне, краще пішечки прогуляємось, так, кохане? Пішечки? Ну, як будете гуляти і відчули, що втомилися, будь ласка, це вам. Ви візьміть візиточки. Це вам, це вам. Дякую. Дайте в мене дві просто тільки. Гарний дуже водій, знає місцевість, недорого коштує. Тому скільки таксісту потрібно зірочок поставити? П'ять зірочок! Не пішов, пішов! Все добре. Так, Валік, давай ми, напевно, пошукаємо щось інше. Вони якісь стрьомні. Ну, де ми знайдемо, щоб була така тиша? Нічого себе. Прям посеред дня. Вау. А ти що, заздриш? Що це я заздрю? Я не знаю. Це не справжній секс. Ми тестуємо. Гучно вам чи нормально? Ну, чесно кажучи, гучновато. Гучновато? Іра! Відсунь ліжко від стіни! Нормально! Не нормально. Нормально, нормально. А нормально це що? Це п'ять. Зірочок. Так, давайте так, шановний. Ми вам поставимо п'ять зірочок, тільки давайте ви прекращайте до нас ходити. Ми відпочити трошки хочемо. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли. Нам дуже важливо, що ви нам поставили п'ять зірочок. А це видно. Просто всі, хто нам ставить п'ять зірочок, повертаються додому. Тобто сюди повертаються? Я все правильно сказав. Гумор, жарт, гарний настрій. Це що? Це п'ять зірочок. Я пішов. До побачення. Ну жартує, ні, жартує це людина. Це не смішно, Валік. Ну, я жартує. Не хочу тут лишатися. Давай ми пошукаємо щось інше. Кріця, ну, я тебе прошу. Ну все ж як ми мріяли. Я, ти, гори. Він нам вже забрав. Відчинено! Як ви вже зрозуміли, ми хочемо, щоб нашим гостям було дуже комфортно. Тому, можливо, ви хочете вночі помінятись дружинами? Ти, ну, в своєму розумі. Ви хворий? Який помінятись дружинами? А що, чого? Що ти кажеш? А вже ж ні! Ага, ага, потім скажете, да, було комфортно, смачно, дуже гарно, а дружинами не запропонували обмінятися, тому 4,6. Не скажемо, не переживайте. Ми не скажемо. Ні? Ні. Може? Ні! Я пішов. Ні, ну, Валік, ну, от тепер серйозно. Все, ми просто перевдягаємось і йдемо гулять по горам. Ти мене не чуєш, я не хочу перевдягатися і йти гуляти. Просто погуляємо з тобою. Що тобі не подобається? Тому що... Ми просто, як і хотіли. Може, гелік візьмемо? А я вибачаюсь. А що зі мною не так, а? Глянь, а що не так, а? Ні, це вже якийсь перебір. Поїхали? Де там той номер таксіста? Тебе візит. Водій вже тут, трицикл розігрітий, я теж. Я не знаю, ти сумасшедший чи що? Я не розумію. Орк, який повернувся з війни, за звичкою обніс свою ж квартиру. Звісно, це жарт, і такого бути не може, адже орк з війни не повернувся. Так.
А наступний номер буде про російського вояку, який втратив свою чоловічу гідність ще й в прямому сенсі цього слова. Дивимося. Ми робимо цей номер російською, тому що його персонажі не гідні того, щоб говорити солов'їною. Ну чого, вспомнив? Та вроді тут. Точно тут? Та тут, тут. Я ще горю. Я тут де-то йшов, на міну наступив, і мой оторвало. Ну все, давай іскати. Де ж може бути-то? О, стюнь. Може тут це он? Нет? Вань, ну не сравнивай какую-то корягу и эту красивую палочку, которую ты поднял. Где же вы искать-то, елки-палки? О, нашел! Хороший мой! О, ты где? О, смотри на стень. Вроде похож, нет? Вань, это червяк. Червяк хотя бы шевелится. Да? Угу. Ну ладно. Блин! Ну как его найти-то в этих зарослях? О, то же самое я тебе всегда говорила. Побывал в моей шкуре, да? Хрэч, Сань, ищи давай. Да блин, вспомнить бы хотя бы, как он выглядит-то, ну. В телефон посмотри. Я ж тебе фотки его с фронта постоянно сбрасывал. Да. Так где ж твой-то, блин? Может, этот? Да нет. Вот этот? Да вроде нет. Может, один из этих двух? Нет. Вань, да я, блин, походу, наверное, твою удалила просто, понимаешь? В смысле удалила? Ты чё, хуйня, что ли, ё-то? А, в смысле, не я удалила, это просто редко просматриваем фотографии, телефон, наверное, сам удалил. Все, ты... давай это искать, короче, давай, все. Ты где искать его-то? Ваня! А посмотри, он что-то муравьи там несут. А, нет, не он. Не он? Да, так как вообще тебя, блин, так угораздило-то, а? Да говорю ж тебе, на мину наступил. Наступил на мину, оторвало только писюн. Ну да. Ты что за мина, блин, такая? Противописюнная, чё? Ну, видимо, да. И как вообще тебя одного угораздило-то подорваться, а? Чё это одного? С командиром, ё-то? Земля ему пухом. В смысле? Ему тоже что-то оторвало? Да не! Застрелился! После того, как моими причиндалами ему зубы выбило. Блин, да как его искать-то, я не понимаю. Где мы его найдем сейчас-то? Ну я же его как-то в первую брачную ночь в темноте нашла. Ну ты-то нашла! Но я ж только через полчаса в спальню вошел. Нашла она. Ваня. Да? А я поняла. Чтобы найти писюн, нужно думать, как писюн. Ну. Че, ну? Давай, думай. Я че, по-твоему, думаю, как писюн? Ну, на выпускном директор школы именно про тебя это сказал. Так, все, Настюнь, прекрати, ну. Давай искать его, блин, капец. О! Настюнь! А? Настюнь, вон он! Смотри! Где? К нему шкварец крадется! Где? Не смей! Кыш, шкварец, сука! На дерево его понес, падла! Блин, и как мы его теперь оттуда достанем-то, а? Ты смотри! Он им сейчас самку свою кормить будет! Ёб! Впервые вижу, что птица скривилась! Блин, главное, чтобы она его не сожрала! О! Выплюнула! Вы где он? Смотри, где упал, я не вижу! А? Ванян, посмотри! Чё там? Бобры за него уже дерутся! Дерутся? Вань, да, иди разнимай! Давай! Да подожди ты, Настюнь! Мне, может, приятно, что за него впервые хоть кто-то дерется! Бобры есть! Писюн где? Не вижу! Ваня, писюна, посмотри, нет! Ваня, посмотри, он ёж его где? На спинке! Какой? Ёжик, стой, остановись! Падла, в норку забежал! Тварь такая! Ёжик, отдай! Слышь? Пец! Ёжик! Меняю на яблочко, ёжик! Ах ты, падла, сейчас я тебя достану сам. Отдай. Ох, вот. Забрал, Настюнь, забрал. Чё забрал? У ежа забрал. За то, что он у меня забрал. О. Нормальный. Ну,
Ежовый так ежовый. Все равно больше. В смысле больше? Настень! Ты че? В смысле больше? Ты че? Я же тебя взял! Куда ты? Настень! Якщо ви десь почуєте про жінку, яка кожного вечора ходить на чоловічий стриптиз, ви подумаєте, або їй не вистачає чоловічої уваги, або їй не вистачає чоловічої уваги. Але в наш час є жінки, які ходять кожен день на чоловічий стриптиз саме по роботі, а вже потім, тому що їм не вистачає чоловічої уваги. Добрий день. Добрий день. Ми до вас. Угу. В сенсі до нас. У нас просто якби стриптиз-клуб. Да, ми знаємо. Ми по роботі. Угу. По роботі? Угу. Да, ми з медкомісії військкомату. Прийшли перевірити призовника Кравцова. Угу. Кравцов. Річард. А, Річард. О, Річард, так, да. Він тут, так. Ну, в принципі, 3 дні тому ми його перевіряли. Ну, він придатний, але там треба дещо перевірити. Добре, то що мені робити? Мені його покликати? Ні, хай працює. Хай працює. Ми так просто оглянемо. Так, ми професіонали. Ну. Добре, ну, тоді, який столик бажаєте? Поближче, подалі? Слухайте, можна і поближче, можна і подалі. Ми ж лікарі, лікарям видніше. Але краще поближче. Так, щоб ближче було видніше, все ж таки. Прошу, сідайте, чудовий столик. Добре. Можете... Це вам? Це вам. Добре. А може ви бажаєте келих шампанського? Так. 200 гривень. Ні. Давайте одразу вирішимо. Хто оглядає, а хто записує? Аліна Олександрівна, давайте в цей раз я огляну, а ви все ж таки записуйте, так. А що це я записую? Ну, то вже минулого разу я записувала і нічого не записала, так що давайте в цей раз все ж таки ви записуєте, хорошо? Добре. Ну, ви хоч візьміть листочок і ручку, ну, їй-богу, ну, серйозно. Ні, ну, просто це не чесно. Давайте хоча б на цей камінь-ножиці папір вирішимо. Ну, давайте. Раз, два, три. Так, в мене ножиці, у вашого. А в мене кляп. Ну, напевно, вам потрібніше. А це Річард? Я не знаю. Може, Річард, а може і ні. Це точно Річард, це Річард. Записуйте. Оглядайте. Добре, що він повернувся, так можна ж спину оглянути. Спина, а де спина? От вона, дуже красива. Що красиво, що записувати? Пишіть, проблем нема. Добре. Ви чули? Колінка хруснула. Ой, вибачте, не чула. Я в цей момент ковтала. О, зараз перевірю неврологію. Так. О. Аліна Олександрівна, то він має слідкувати. Господі, давайте я перевірю рефлекси. Ну, що ти? Так, Анастасія Юріївна! Давайте, щоб не було як з Даніелем Салімом, щоб він через вас добровольці не пішов. О, Боже, як добре! Що записувати? Пишіть, вошей нема! Може, підемо у приватну кімнату? 500. 300. 500. 400. 500. Пишіть, слух чудовий. Так і запишемо. Так. Треба ж послухати його. Зараз дам панендоскоп. Ні, не треба, я так. Дихайте. А тепер придушіть мене, самі дихайте. Анастасія Юріївна, здається, в нього те
тахікардії, я чую, як б'ється його серце. То моє. О. Огляд ще не закінчено. Я сильно вибачаюсь. А що ви зараз оглядаєте? Вагу. І яка? Чудово. Мені взагалі-то циферки потрібні. Ну, якщо потрібні. Аліна Олександрівна. Що? Скажи щось. Анастасія Юрівна. Аліна Олександрівна. Да-да. Приблизно 83 кілограми 300 грамів. Нарешті записую. Ні-ні-ні, не записуйте. Він же ще в штанах. Давайте штани зніме, і тоді вже нормально запишу. Аліна Олександрівна! Що? Ну, пишіть! Зуби міцні! Так, почекайте, може, я теж перевірю? Так він уклоніст! Анастасія Юрійовна, що ви робите? Хочу поміряти температуру. Ви що, хочете, щоб як минулий раз нас звідси вигнали? А зараз що? Пульс. Що, пульс? Скільки? Два. Що ви робите? Це направлення на аналіз крові. Це на УЗД. А це на філографію. На флюорографію не потрібно. Легені чудові. Зараз перевірю бронхи. Аліна Олександрівна, та заспокойтесь, ви сядьте. Я ще не перевірила, який в нього об'єм грудей. Це навіщо? НАТОвські стандарти. Тоді я перевірю. Що у вас? Ідеально у вас. І в мене. Сходиться. Чи ж ти, с**чониш? Давай, покажи мамулі, що надо, а? Анастасія Юрійовна, ви що? Ми ж на службі. 12:01. У нас вже обід. Іди сюди, синок. Мама дасть тобі цицю. Я дам дві. Охорона, рятуйте! Це жіночий квартал. Жатує жінка. Сучасні жінки зараз працюють в будь-яких сферах, які до цього рахувались суто чоловічими. Жінки-електрики, жінки-будівельники, можливо, вже є і жінки-розкидувальниці шкарпеток по квартирі. Мабуть, чоловіки вам за це десь платять, якщо ви так завзято цим займаєтесь. Тому жінку можна зустріти на будь-якій роботі. Отож, уявіть собі ситуацію. Чоловік викликав службу, чоловік на годину. Добрий день. Добрий. Чоловік на годину. Хто? Я? Ні, я в плані чоловіка на годину замовляли? Замовляли? Де він? Ну от. Де? Я є чоловік на годину. Хто? Хто? Я вибачаюсь, а що смішного? Просто я мужика хотів. А
давай, ну, не в смислі мужика хотів, я в цьому сенсі взагалі не перебірливий, і мені можна... Ні, в цьому сенсі я перебірливий, можна і... Мені потрібна людина, яка своїми руками... Боже, що я мелю? Слухайте, то я зайду? Ні, навіщо? Ну, відремонтувати. А ні, нічого не треба ремонтувати. Я сам все відремонтую. У мене проблема яка? У мене викрутка пласка. О, а мені треба хрестоподібну. От. Оцю? О, ну тоді взагалі все окей. Господи, а що у вас з пальцями? А, цей порізав, цей опік, цей молотком прибив. Ну, так що? А з цими що? Суперклей. Так що все супер! До побачення. Да почекайте, що все супер? У вас на підлозі вода. Де? Я, а може просто я посуд мив трохи наляпав? Трохи? Тут води по самі литки. У вас просто ноги мініатюрні. І литки дуже низько. І вам кажеться, потоп просто. А так все, ну, я все витру. От так все витрили. Але... О! Все, чисто, йдіть додому. Я не можу йти додому, тому що ваш виклик червоного рівня. Що значить червоного рівня? Ну це коли клієнт дзвонить в сльозах істериці. Ваш диспетчер просто щось напутав, і все. Це ваш голос? Будь ласочка, приїжджайте. Тут води вже по литки. Я хотів посуду помити, а воно не стоїть, дірки потекло. Якщо ви когось не прийшлете, я вистрибну вікно. Блін, вікно не відкривається. Ви ж ще когось по вікнам. І так, 18 хвилин. Прям там 18 хвилин. Приїжджайте, будь ласка! Що, пожартувати не можна? Так ви жартівник у нас. Ну, добре, тоді що? Тоді я виписую вам штраф за хибний виклик 2000 гривень. Або можу відремонтувати екран за 500. Виключно через повагу до вас і через те, що ви їхали через все місто, я вам дозволю подивитись свою трубу. Ось, я мелю. Будь ласка, просто. Я валізку візьму. Валізку. Господи. Так. Може краще чоловіка викликати? Тобто ви думаєте, якщо я ношу ліфчик, то я не можу вам кран відремонтувати? Я так не думаю. Хочете, знімайте ліфчик. Я маю на увазі, не прям зараберіться, знімайте ліфчик. Якщо вам зручно без ліфчика, то робіть. Ні, давайте я вам розстіпну. Так, де кран? О, господи. Ось. Ага. Розумієте, я б і сам все зробив. Та просто бізнес, і руки не доходять до домашніх справ. І... А, та ви що? А чим ви займаєтесь? Ох, я... Ви в IT розбираєтесь? От, чесно кажучи, не дуже. Я айтішник. Оце все, Wi-Fi, флешка, Windows, Counter-Strike — це я. Я вибачаюсь, а це випадково не ви питали, чи можна ремонт крану замовити в розсрочку? Я? Та просто ж айтішники, вони чого багаті, бо дуже економні. У нас, як кажуть, копійка біткоін береже. Та ви що? Боже, вашому хлопцю, напевно, дуже пощастило, що в нього така дівчина. Така, в мене ж нема хлопця. Да, ми розсталися після того, як той дебіл скотчем лінолеум до підлоги прикріпив. Який дебіл? Божечки. А ви цей, як, що сьогодні робите? Дайте якусь ганчірку. Якусь
невеличку. Це і що, посуд мию підійде? Да-да-да-да-да. Ой, там... Може, в кафе сходим? Ану, перекрийте воду. Може, в ресторан можемо піти. В ресторан. Як вас звати? Володя. А вас? Володя, бляха, перекрийте воду! Так я закрив кран. А треба перекрити на стояку. Звісно, звісно, на стояку. Де в мене стояк? Стояк? Господи, стояк у ванні. Володя. Стояк у ванні. Ну, конечно. Я вибачаюсь. Прям в самій ванні чи в цілому в кімнаті? Стояк — це така вертикальна труба. Труба вертикальна у ванні. Труба. Гаряче. Холодно. Я вас умоляю, скажіть, що треба зробити? Перекрити воду. Володя, ви справились. Не переживай. А я казав, що я можу. А ви сьогодні... Надовго затримаєтесь? Ну, судячи з кількості скотча на трубі, то я тут до ночі. Вау! Вийде поговорити, може щось випити. А що ви п'єте? А що у вас є? Вода. Дякую, води на сьогодні достатньо. Чуйте, чуйте. Так, а як вас звати? Олександра. Олександра? Так. Да. Ви найкрасивіший сантехнік, якого я бачив в своєму житті. Дякую. Будь ласка. Володя, а у вас дуже густе волосся. Дякую, це від мами. От саме воно вам трубу і забило. Будь ласка. Боже, як символічно у формі сердечка. Господи. Перший раз бачу, щоб гайку проти різьби закрутили. Це я вмію дивувати. Да, це точно. Так, Володя, що я вам скажу? Вам треба міняти муфту. Ага. Кофту. Ні, муфту. Кофту. Муфту. Кофту. Муфту. Це не одяг? Господи. Ні, муфта — це елемент з'єднання труб, ясно? Ясно, муфта — це не кофта. Ага, так, добре, йдемо далі. Володя, дивіться, у вас американський кран. О! Тут дюймова різьба. Ого! Того! А, чекайте, а ви ж айтішник, ви англійську знаєте? Я, yes! Yes. Чудово, о, тоді на американському сайті треба вам замовити новий змішувач. Запийте швиденько. Оцей. Що, американським словом написати треба? Да, англійською. Змішувач. Apple – яблуко. Table – steel. Змішувейшнс. Змешкаскас. Змішусас. Змушкас. Це ж не польське, що я... Змушевіч. Так і буде, змішувач! Так і буде! Дайте гляну, що ви там забили? Заглючив сайт. Бачу. Добре, я сама впораюсь. Так, скажіть мені, будь ласка, де у вас збиральня? А! Стоп! Там! Нічого не треба ремонтувати. Там все добре. Там мені не ремонтувати, мені просто треба. А, це можете до сусідів сходити, до Пікалова. Не так сильно і хотілося. Чуєте, чуєте? А ви в електриці розбираєтесь? Розбираюсь. Бо мені здається, що між нами струм. Це ви сракою на розетку сіли. А вона у вас коротить. Так,
Що, Володя? На сьогодні, я думаю, що все. Все. Да. То, може, зустрінемось завтра? Ні, я завтра? Будь ласка. Тільки, розумієте, Володя, тут роботи багато, того доведеться працювати вдвох. Вдвох? Так. Ну, звісно, якщо ви не проти. Та ні, за. Якщо можна, вдвох. Звісно. Тоді, будь ласка, Володя, підпишіть отут. Значить, з вас два сантехні, а з мене тортик і просеко. Ну що ви просеко? Можна конячок? Чи навіть горілочку? У нас буде все по-серйозному. Ой, Володя. Це буде дуже серйозно, Володя, тому що завтра нам треба буде відкрутити ту грьобану муфту, яку ви, Володя, закрутили цими дуже сильними такими чоловічими руками, які ростуть прямо з дупи, Володя. Тому завтра до вас прийду Балік і Толік. Дякую, що звернулися в нашу фірму, Володя. Грьобана муфта! Це жіночий квартал, жартує жінка. Митниця на заході України – це просто місце чудес. Тільки там можуть в Польщу вивезти «Хаймерс», зроблений повністю із пачок цигарок. Але українська митниця бачила і не таке. Добрий день. Добрий. Ось мені треба розмитнити авто. Добре, давайте квитанцію про оплату податку і проїжджайте. А, ні. Ніяких податків. Нульове розмитнення, бо це тачка для ЗСУ. А, для ЗСУ це добре, ага. Показуйте тачку. Ось, будь ласка. Ну, електричні Порше для ТРО Буковелі були. Ламбургіні Галардо для Печерського військкомату теж були. Смарт? Це кому? У нас що є? Батальйон бровистів? Слухайте, я не розумію вашого сарказму. Мені військові яку машину сказали привезти, таку я її везу. А я перепрошую, а військові якого напрямку? Слухайте. Ну, я вам прям так не можу сказати, якого напрямку. Але точно можу сказати, що ця машина поїде на схід України. Жіночко, ми в ЧОПі, тут все на схід України. Я вам ще раз повторю, це тачка для ЗСУ. А, добре, тоді я перепрошую, чисто з цікавості для себе. Розшифруйте ЗСУ. Ви серйозно зараз? Вам розшифрувати ЗСУ? Так. Ну, ЗСУ – це Залужний. Достатньо. Як то кажуть, слава нації, смарт ворогам. Слухайте, от ви знущаєтесь, да? А ви подумайте про таке. От подумайте про того військового, який все життя мріяв про смарт бітурбо. Мріяв. І в нього було всього лише 4 000. І ні копійки на розтаможку. Ну, скажу так, якби той військовий не зробив собі губи, то в нього би були гроші на розмитнення. Та це для військових тачка, ну. Угу. Рожевий смарт. Так це він зараз рожевий. Потім його пофарбують в жовтий. Жовтий смарт для ЗСУ. Так. Жіночко, я бачу, ви хочете поговорити. За вами там черга, ще 30 авто стоїть. Ну добре, давайте поговоримо. Давайте поговоримо. В які війська їде авто? А ми з вами говоримо, а ви ж мене не чуєте. Ну я ж сказала, для ЗСУ. Я маю на увазі ППОшника, сапера. Слухайте, а може малолітражним військам, а? Так, так, саме так. Як ви сказали, останнім малолітражним військам. Добре, а в яку бригаду? Господи.
Господи Боже, якщо більше однієї. А ви ж, шмеш на 94-ту. Яку? Шмеш на 94-ту. Перепрошую, я не почула. Перша літера яка? Шм. О, це ж, ну ця ж легендарна шмешменська 94-та бригада. Так, ви знаєте, все вірно. Це ж медбатальйон. Так, медбатальйон. Тобто ця машина, вона буде використовуватися для евакуації поранених. Ну, логічно. Людину туди запихають. Там все пережимає. Ну і кровотеча зупиняється. Так. Ой, шановна, скажу вам так. Нема ніяких малолітражних військ і шмешменської 94-ї бригади. Прошу, до побачення. Чекайте. Добре. Підловили мене. Не зря їсте свій хлібчик. Тут ви молодець. Я вам чого так сказала? Бо я забула. Що? А тепер згадала. А мені було соромно. А тепер я згадала і скажу вам, що ця машина, вона для саперів. Для саперів, бо вона, бачите, легенька, маленька. На ній дуже зручно... їздити, міни шукати. Так це спецзамовлення для пса патрона. Саме так! Песо патрону мобіль! Так! Клас! Да. Бачите, така собачка розумна. І на смарті їздить, і міни шукає. Ну, золото, а не пес. Шановна, от якщо пес патрон сюди особисто приїде, сяде за кермо і своїми лапками звідси поїде, тоді пропущу. А зараз або розвертайтеся, або платіть податок. Чекайте. Все. Вибачте. Не могла вам сказати, бо це секрет. Що? Хаймарси їдуть? Ну що, нехай чекають. В нас тут дуже важлива справа. Що за секрет? Секрет, так. Але, будь ласка, давайте між нами. Отже, дивіться, цей автомобіль – це лічно особисте замовлення Буданова. Та ладно. Так. А на що вона йому? Ну, на цьому автомобілі наші розвідники будуть працювати за лінією фронта. А ким? Оце не можу сказати, це прям секрет. А як вони туди потраплять? Я бачу по очах. Це секретний секрет. Так. Давайте так, я буду накидувати варіанти, якщо буду дуже близько. Так можна, да? Але кивайте головою. Я знаю, їх з великої рогатки перекинуть за лінію фронту, а? Ні? Знаю. Цей смарт скинуть з дрона. Орки побачать його, подумають, що це правильна машина. Підбіжуть, а тут наші. Оба! Хеллоу, Кітті! Ну, так на налітці написано. Слухайте, вам просто в битву екстрасенсів треба, я вам клянусь. Ви так чітко все сказали, прям один в один. Як вам це вдається? Слухайте, а можете Буданову передати повідомлення? Звичайно, тільки я запишу, бо знаєте, в мене така пам'ять, звісно. Дві речі. Перше. План його гав***. А друге, коли сам Буданов особисто сюди приїде, сяде за кермо і своїми ручками поїде, тоді пропущу. А поки до побачення. Так, чекай, ви не можете! Ви не можете не пропустити машину з гуманітарною допомогою. Ну що ти там піпікаєш? Всі, хто на танках, чекайте, в нас розпаковка. Ну, давай, показуй свою гуманітарну допомогу. З задоволенням. А що ви думаєте? Давайте. Прошу. Цікаво. Ну, Ну, я так розумію, це розгрузка. Тип
того, тип того. А не завелика буде? А я на виріст брала. Добре. Подивимося, що в авто в нас. Ха-ха-ха. Опа. А що це під сидінням? Ящик просеко? А, так, ящик просеко, все вірно. Та ладно. Так? Та ладно, просто так. Серйозно? Ну, серйозно, ящик просеко. Не, бандеру смузі. Не, коктейлі молоко. Ящик просеко? Так. Добре, куди везете цю гуманітарну допомогу? Почекайте. А ви що, не вірите в нашу перемогу? Вірю. Ось. Вірю. Готуюсь. Добре, давайте підсумуємо все, що в нас є. Значить, Буданов. Так. З псом-патроном. Планують їхати на схід в смарті і вести гуманітарну допомогу. Лівчик і ящик просив. Так? Ну, добре. Це не просто смарт. Це електросмарт. Тому ми його, давайте зараз запишемо не як автомобіль, а самохідний павербанк. Іра, ти що, якась ненормальна? Який самохідний павербанк, а? Шо? Якщо ти мене не можеш набрехати, то тебе справжні прикордонники вже на псі патроні би розвернули. Я тільки дурну форму купувала. Ну, Таня! Що, Таня? Ну, давай ще раз! Не хочу я це слухати, цю бридятіну. Давай, ну, забирай цей свій лівчик, лишай мені ящик просеку, я собі бахну. І все, і їдь давай на тому смарті по Вроцлаву розсікати. Ну, Таня, мені машину в Україну відвезти на ура. Гуляй, давай. Я хочу пішла, ну допоможи. Я жінка.